Уже повністю відновлено частину автошляху регіонального значення Р-21 Долина-Хуст в межах Торонського перевалу. Попри погіршення погоди, тут безпечні умови для проїзду завдяки відмінному ремонту покриття та постійному контролю зі сторони підрядної організації. Роботи тут розпочалися у 2020 році. Також на Параченщині ремонт частини мосту на завершальному етапі. Зараз в селі Сімар підрядна організація завершила роботи на одній половині 120-метрового мосту. Тут дорожники відновили захисну залізобетонну плиту, уклали гідроізоляцію та нове асфальтобетонне покриття. Рух буде відновлено одразу після влаштування бар'єрного і перильного огородження. Також в межах ремонту дороги в Сімері замінили аварійні труби. Це один із важливих етапів ремонту, адже труби були в аварійному стані. Як зазначають в службі автомобільних доріг Закарпаття, нещодавно на цій ділянці маршруту фахівці стабілізували існуючу основу за допомогою ресайклера.